Українці у 2020 році повинні мати легальну роботу та витрачати менше часу на її пошук. Про те, як досягти цього, яких змін у сфері зайнятості слід очікувати та з якими результатами обласна служба зайнятості закінчила минулий рік, йшлося на нараді у четвер. За словами директора Чернігівського обласного центру зайнятості Лідії Падалки, незважаючи на всі складнощі, що відбувалися торік, службі вдалося досягти у 2019 році позитивної динаміки в роботі. Рівень безробіття зменшився з 10,5% до 10,1%, а рівень зайнятості підвищився на 1,6%. За цим показником наша область перебуває у першій десятці рейтингу регіонів. Протягом минулого року в області послугами служби зайнятості скористалися понад 33 тисячі безробітних, що перебували на обліку. Роботою забезпечили майже 28 тисяч громадян, зазначила Лідія Падалка. Найбільшим попитом у роботодавців користувалися фахівці з обслуговування персоналом, устаткування, працівники найпростіших професій. Кожна четверта особа знайшла нове робоче місце у сільському та лісовому господарстві, 13% – у переробній промисловості, 12% – в торгівлі, 11% – у галузі державного управління і оборони. На жаль, рівень оплати праці на вакансіях залишається низьким. Наприкінці 2019 року він становив 5950 гривень при середній обласній зарплаті у 8850 гривень.